У пожежах, які сталися цієї ночі на території Донецької області, загинули троє людей. Перше займання сталося в приватному житловому будинку на вулиці Радянській в селищі Діброва Красного Лиману. Рятувальники, які прибули на місце події, виявили тіла двох загиблих. Це були власниця будинку та її дочка. Причини пожежі з'ясовуються. У Краматорську ж на вулиці Дніпропетровській також згорів приватний будинок. У вогні загинув 68-річний чоловік. За попередньою версією, пожежа сталася внаслідок необережного поводження з вогнем при палінні. Загалом з початку року в Донецькій області сталося 7212 пожеж, в яких загинуло 215 чоловік, 139 постраждало і 75 громадян було врятовано.